події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Встигли. Уряд вніс до парламенту проект бюджету на наступний рік. Як зміняться курс долара та мінімальна зарплата? Поступитися дорогою. У Чернівцях перевірили, чи пропускають водії карети швидкої та пожежників. Які результати експерименту? Марш гуманності. На вулиці українських міст вийшли захисники тварин. Проти чого виступають і що пропонують? Загадкова аномалія. У німецькій лікарні за одне літо народилося троє немовлят без долонях. Випадковість чи людський фактор? IT-засмага. В Ізраїлі з'явилися розумні пляжі. У чому полягає їх інтелект та яка відмінність від звичайних? Перемир'я на Донбасі далі порушується. Сьогодні противник обстрілював українські позиції 9 разів. Били з гранатометів та мінометів, зокрема, і заборонених калібрів. Знову неспокійно в районі Авдіївки. Докладніше у матеріалі. Юрію 56 років, і на передовій він лише декілька днів. Каже, вирішив спробувати себе на фронті. Тільки-но потрапив на передову, опинився під мінометним обстрілом. Але так навіть краще, запевняє вояк. Відразу, воно одразу покаже, на що ти способний. Лучше відразу і все. Чоловічі качества проявляються в критичній ситуації. Посічені осколками дерева на землі вирви. Так зараз виглядає передова під Авдіївкою. Це результат одного із обстрілів. Іменно працюють тяжелим. 120-ті міни кидають, артилерія працює. Ну, іменно по позиціям кидають воги, в общем, таке. Воги, 82-ті міни пытаются, ну, розвалити бліндажі, іменно возле бліндажі ложать. Лише за сьогодні українська сторона відзвітувала про щонайменше 4 випадки застосування ворогом заборонених мінометів. З Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченка та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Долар по 28, а мінімальна зарплата майже 5 тисяч гривень. Такі показники закладені у держбюджеті на наступний рік. В останній день терміну, відведеного Конституцією, Кабмін подав кошторис до Верховної Ради. Щоправда, його ще будуть редагувати, обіцяє прем'єр. Які основні цифри станом на сьогодні? Дивіться далі. Дива не станеться. Бюджет країни наступного року буде дефіцитним. Видатки перевищують доходи майже на 110 мільярдів гривень. Втім, цей фінансовий план урядовці називають бюджетом ефективності. Перше. Ми подаємо бюджет вчасно, тому що цей уряд буде виконувати закон. Друге. Наступний рік буде роком ефективності. Ми будемо намагатися рахувати ефективність витрачання кожної копійки платників податків. Ми не думаємо, що потрібно збирати більше податків. Ми думаємо, що потрібно збирати менше податків, але ефективніше їх витрачати. Будемо на це сфокусовані. Серед основних витрат – збільшення фінансування на національну безпеку та оборону. 246 мільярдів гривень. Це на 16% більше, ніж цього року. На будівництво, ремонти та утримання інфраструктури доріг передбачається 74,5 мільярди гривень. Майже на 20 мільярдів більше, ніж було заплановано на цей рік. Збільшуються видатки на освіту та охорону здоров'я. Відповідно, на 6 та 10%. Обіцяють також створити сприятливу атмосферу для малого аграрного бізнесу. У прогнозах – скорочення державного боргу, зменшення дефіциту бюджету і підвищення мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата, яка закладається в цей бюджет, збільшується на 550 гривень і складатиме станом на 1 січня 2020 року 4723 гривні. Це відповідає, скажімо так, показникам зростання, і ми вважаємо, що якесь більше збільшення цієї цифри, воно вже не відповідало би росту продуктивності. Основні показники державного бюджету уряд вже передав на розгляд депутатам парламенту. Втім, до 2 листопада документ має бути доопрацьований. Різкий стрибок на нафтовому ринку прогнозують аналітики. Як повідомляє Рейтер, ціну можуть зрости до 100 доларів за барель. Поки що ціна зафіксована на рівні 60 доларів, однак уже завтра на відкритті торгів вона може підскочити на 5-10 доларів. Коливання спричинила нещодавня атака безпілотників на родовище та нафтопереробний завод компанії «Арамко» у Саудівській Аравії. На обох об'єктах спалахнула пожежа. Видобуток нафти в країні скоротився наполовину. Відповідальність за напад узяли на себе єменські
ірландські повстанці. У такий спосіб вони хотіли помститися Саудівській Аравії за участь у збройному конфлікті в Ємені. Компанія «Арамко» – світовий постачальник. Вона забезпечує 10% загальних поставок нафти. Що шкодить компанії, те шкодить світовим енергетичним ресурсам та глобальній економіці. У Франції допитали 91-річного лідера правих Жана Марі Лепена у справі про розкрадання європейських коштів. Звинувачення проти партії «Національний фронт», яку зараз очолює його дочка Марін Лепен, тягнуться вже кілька років. У чому саме підозрюють політсилу, розкаже Олена Абрамович. Коли тобі за 90 витримати понад 4 години допиту не так і просто. Жан-Марі Лепен дуже стомився, зазначив його адвокат після візиту з ним до суду у п'ятницю. Сам Лепен прокоментував спілкування з суддями коротко. Слідчі судді ставили багато запитань стосовно справи, яку я вважаю політичною аферою. Це було дуже довго. Суть афери, каже Лепен, полягає у змові, яка буцімто мала місце кілька років тому між тогочасним міністром юстиції Франції Крістіане Табіром та президентом Європейського парламенту німцем Мартіном Шульцем. Вони взялися переслідувати євроскептиків, переконані у партії «Національний фронт». Політичну силу обвинувачують, що кошти, передбачені на роботу депутатських асистентів у Брюсселі, витрачалися на фінансування партії в Парижі. Ця дискусійна тема, якій має розібратись суд, є ширші наслідки, які зачіпають стосунки між членами парламенту та державними службовцями високого рангу щодо законного контролю над коштами. У нас немає звички просто витрачати державні гроші, як нам заманеться. Допитати Жана Марі Лепена було непросто. Довгий час його захищав депутатський імунітет, і на виклики суддів він не з'являвся. Від партії «Національний фронт» працював у Європарламенті ще з 80-х років, а недоторканності його позбавили лише минулої весни. Французькі судді висунули 20 обвинувачень. Співучасникам у справі про розтрачені 7 мільйонів євро проходять як його дочка Марі Лепен, так і її чоловік та кілька інших членів партії. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Медичний скандал у Німеччині. У лікарні одного з міст за короткий проміжок часу народилося одразу троє малюків з однаковими вадами кінцівок. Батьки та лікарі не вірять у випадковий збіг і вимагають провести розслідування. Тетяна Лугнова з'ясовувала подробиці. Лікарня Святої Марії у місті Гельзенкірхен. Улітку в цьому медичному закладі народилися одразу троє малюків зі схожими вадами кінцівок. У немовлят деформована одна рука, немає долоні з пальчиками. Інформацію оприлюднила у ЗМІ одна з акушерок. Їй почали телефонувати батьки з усієї країни. Загалом більше 20 сімей. Наймолодшій дитині, яка народилася з такою вадою, 2 дні. Інші 3 тижні. Але є й старші. Ми можемо говорити про період у 10 років. Лікарі з Гельзенкірхену вже звернулися до столичних медиків і представників Міністерства охорони здоров'я. Просять створити спеціальну комісію, яка допоможе розібратися, чому малюки народилися з вадами. Не виключено, що це просто збіг, але в таку версію не вірять ані батьки, ані медики. Представники лікарні вже оприлюднили офіційну заяву. В ній йдеться, що протягом останніх 10 років у закладі не народжувалися діти з вадами кінцівок. І той факт, що за одне літо на світ з'явилися одразу троє малюків з деформованою рукою, викликає підозри. Можливі причини вже називають експерти. Серед них – медикаменти, які приймали жінки під час вагітності, неякісна їжа або вплив пестицидів, які використовують у сільському господарстві. Втім, поки що це лише спекуляції. Звісно, це може бути просто примха природи, але частота насторожує. Батьки, які мені телефонують, хочуть знати причину. Кілька років тому подібні випадки були зафіксовані у Франції, в різних регіонах країни, у сільській місцевості. Народилися більше 20 дітей із вадами кінцівок. Батьки звинувачували у цьому фермерів, які могли використовувати шкідливі добрива. Було розпочато загальнонаціональне розслідування. Його результатів поки немає. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Рак у дитини. Лише за останній рік в Україні боротися зі страшною недугою почали більше 6 000 родин. Більше є і переможців. Малечу, яка подолала онкологічні захворювання, сьогодні вітали у столиці. Про історії успіхів та життя після раку розкаже Богдан Вербицький. Ні, це переможець. Їх більше сотні. Всі вони – переможці.
Сьогодні тут 150 дітей, а вони всі перемогли рак. А ще вони приклад для наслідування. Кількість дітей, у яких діагностують рак, зростає в Україні шаленими темпами. Три сім'ї в день в Україні узнають, що у їх дитина рак. В середньому около 1100 нових случаїв онкозаболівань у дітей в Україні в год. Тож, що робити, коли ви дізналися про страшний діагноз? І головне, як подолати онкозахворювання? Своїм досвідом поділилися 150 родин. Багато інших дітей будуть розказувати про свій досвід, і в тому числі з таким, знаєте, почуттям гумору, що до хвороби не треба ставитися, як це кінець життя. А це просто якийсь період, і про це можна розказати, якісь особливості, як виживати у цей період. Діагноз у нас – лімфобластний лейкоз, заболіли ми в 2017 году. Про хворобу свого сина Ірина дізналася 2 роки тому. Ми попали, у нас були пухлини на голові, на шиї, ну… Ще не знали, що це пухлини, казали, що це лімфоденіти, просто там доброякісні пухлини. А коли зробили гістологію, то виявили, що це вже у нас захворювання. А далі все немов у моторошному сновидінні. Лікарі нічого не обіцяли. Шанси хлопчика оцінювали 50 на 50. Єдина надія – дорогі ліки. Дуже ліки були потрібні, дуже дорогі. У нас такі були ліки, які стоїли ампула 5 тисяч євро. Ми б самі ці ліки не змогли потягли. Це просто здавати, не здавати, а продавати. І майно треба, і все, і нічого б не вистачило. Однак знайти гроші все ж вдалося. В результаті справдився саме оптимістичний прогноз лікарів. Пройшли високодозне хіміооблучення, підтримуючу терапію закінчили в маї місяця. Ну, от тепер ми, слава Богу, побідителі. Однак перемоги замало. Після хвороби важливо відновитися не тільки фізично, а й психологічно. Для цього на свят організували декілька майстер-класів. Повинно бути з плавним переходом, не повинно бути чітких бровей. Треба все розташовувати і все робити по-чередно. Для них такий, знаєте, дізнатися про те, що таке свято відбувається, це дуже важливо. І я знаю, що минулого року родини, ті, що в той час лікувалися, вони потім нам дзвонили і казали, що це дуже надихає, тому що вони знають, що є перемога, ну, що реально перемогти рак і потім жити нормально. Про життя після хвороби розповіла й Валентина. Для цього обрала жанр стендап-комедії. Другався та говорив, ізвіньте за мій французький. Цей стендап ми робили десь дня 3. Я розуміла, що так, це хвороба, але я завжди думала, що хвороба є, але потім її не буде. Обговорювали не тільки хворобу, а й умови, в яких її долають. Пацієнти та батьки зізнаються, реалії українських лікарень потрібно змінювати. Тож кожен маленький пацієнт висловив свої пропозиції. От вони дуже довго були у лікарні, вони знають якісь там проблеми або особливості. Що треба зробити, щоб лікарня була більш комфортною? І потім ці роботи ми надішлемо до Англії, до проєкту Little Inventors. Ці роботи будуть опубліковані у них на сайті, і може навіть ці роботи можна буде втілити в життя. Подібні заходи організатори планують проводити ще й наступного року. Кажуть, хочуть запросити ще більше тих, хто переміг, а тих, хто починає свою боротьбу, стало менше. Богдан Вербицький, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Дорогу рятувальникам у Чернівцях патрульні спільно з пожежниками провели рейд. Перевіряли реакцію водіїв на проблискові маячки та звукові сигнали. Що з цього вийшло та як на експеримент відреагували містяни, розкаже Ольга Паламарюк. Спальний район Чернівців. На дорогах не проїхати. Зрушити з місця рятувальникам допомагають лише звукові сигнали. Як по Кобилянській, яка вона? Та на сигнали реагують не всі. Одні водії поступаються місцем, інші перекривають дорогу. Подивився в дзеркало, їде, ну їде. Або в пробці, нема куди вступитися, і все, і всі стоїмо, хоч ми, хоч і вони. Сьогодні на умовний виклик пожежники їдуть разом із патрульними. І вже за кілька сот метрів помічають першого порушника. Водій мікроавтобуса виїхав прямісінько перед спецавтомобілем. Поліцейським пояснює, сирени не чув. Мене пропустило, ауди зупинилося, моргнуло мені, приїжджає. Я виїхав, і тут ви.
А тут дорога настільки вузька, що спецавтомобіль просто не вміщається. Доводиться проштовхуватися поміж легковиками. Вузька дорога, дуже багато автомобілів, і просто фізично їм немає куди дітись, щоб пропустити такий великий автомобіль. За кілька хвилин черговий порушник, каже, сигнал чув, однак поступитись просто не мав куди. Дорога надто завантажена. Я бачив і чув, але я вирішив, що там мало місця, щоб там проїхала машина. Просто як я зупинюся, і тут автомобілі, і там автомобілі, було би тяжко проїхати. Євгену вручають постанову, тепер йому доведеться сплатити штраф. За ненадання переваги в русі є накладення штрафу у розмірі 510 гривень. Рятувальники зізнаються, часто доїхати на виклик не встигають і через пішоходів. Якщо він бачить, що їде спецавтомобіль з маячками і сиреною, звичайно, потрібно почекати, перейти, тому що їм потрібно швидше доїхати до місця події, ніж йому перейти дорогу. Потрібно просто поважати рятувальників, працівників швидкої допомоги, які виконують свою обов'язок. За годину рейду патрульні зафіксували лише 3 порушників. Кажуть, це значно менше, ніж раніше. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Не бути звіром. Зоозахисники з усієї України вийшли на марші, аби привернути увагу до проблем тварин. Кажуть, ситуація у нас набагато гірша, ніж у решті країн Європи. Подробиці у наступному матеріалі. Це Джулія. Кілька років тому господарі залишили її на трасі неподалік Ужгорода. Кволу та безпомічну собаку знайшла Анна. Я її забрала. Спочатку вона мені повністю не довіряла, тобто вона навіть до мене не підходила. Боялася всього на світі. Тобто собака довгий час знаходилася сама. І потрошку вона почала мені довіряти. Це член сім'ї, по-перше. По-друге, вона дуже хороший друг. Викидають на вулиці, не доглядають за тваринами чи просто знущаються в цирках, дельфінаріях, притравочних станціях чи хутрових фермах. Тваринам без хатькам в Україні доводиться нелегко, кажуть зоозахисники. Сьогодні по всій країні проходять марші, аби привернути увагу до захисту братів наших менших. Закарпаття, за гуманні! Закарпаття, за гуманні! Ліс без мисливців. Таке гасло звучало від зоозахисників на Закарпатті. Тут досі працюють браконьєри. Вони знищують рідкісну карпатську рись та ведмедів. Ви знаєте, я вважаю, що це дуже важливо. Важливо навіть не для взрослих, а для наших діток, яких ми вчимо добру, наверное, какой-то ответственности, какой-то заботе. Эти животные не могут себе заработать. Цирк без тварин. У Кропивницькому півроку тому заборонили використовувати тварин у циркових постановках. Тепер просять підтримати ініціативу на державному рівні. Вулицями міста прийшла хода з проханням заборонити експлуатацію тварин в розважальних наукових цілях та знищення їх задля хутра. Підписали звернення до президента та уряду. Така гордість була за місто. Тому що це вже назріло. Люди бачать, як шапітоці гастролюють і як тварини виглядають цих шапіто. Це не може бути нормальні умови для їх існування, тому що вони роками їздять у цих вагончиках, вже в залізних, в жарі, в холоді. Більше сотні жителів прийшли на акцію і у Чернівцях. Зоозахисники взяли з собою домашніх улюбленців – собак, кішок, морських свинок і навіть коней. В такий спосіб висловили обурення жорстоким поводженням із тваринами. У нас в місті взагалі дуже багато безпритульних тварин. І взагалі я обожнюю тварин. І мені дуже жаль, коли їх скривджують. Учасники маршу пройшлися центральними вулицями міста. Вимагали припинити використання тварин у цирках, дельфінаріях, тестувати на них косметику, а також прикрашати опудалами заклади харчування та відпочинку. Країна – гуманна країна! Країна – гуманна країна! В кожному ресторані майже є або ведмеді, або леви, або тигри, які теж знаходяться та проживають не в хороших умовах, не задовільних для них, тому що, наприклад, для медведя має бути територія на менше 2 кілометрів, а ми бачимо клітки, вольєри по 2-3 метри. Волонтери сподіваються, що сам прихильників гуманного поводження з тваринами стане більше. Мар'яна Мартин, Олена Бринза, Ольга Паламарюк. Подробиці, телеканал «Інтер». Хотіли я краще, а вийшло як завжди. У Черкасах через рік після офіційного відкриття дитячої спортивної школи з'ясувалося, що займатися там не можна, бо приміщення так і не здали в експлуатацію. Як таке могло статися, дізнавався Станіслав Кухарчук. Добре, Ян, ну бедра не поворачуй.
Шпагати, ластівки, мостики. Ці гімнастичні фігури вдаються навіть наймолодшим вихованцям Черкаської спортивної школи. А все завдяки професійним тренерам та новенькому обладнанню. Майже рік тому спортивну школу перевели в це відреставроване приміщення колишнього комунального кінотеатру. В новій залі раділи і діти, і батьки, щоправда, недовго. Виявилось, що навіть після офіційного відкриття будівля досі не введена в експлуатацію. Ми вже ж переживаємо, бо це ж грозить нам тим, що наші діти можуть припинити тренування, і все це на невідомий строк може закритися. Це дуже погано, дуже прикро. Згідно із законом, у приміщенні, не введеному в експлуатацію, проводити заняття суворо заборонено. Директор спортшколи каже, заняття навіть припиняли, але ненадовго. Щоб не зірвати тренувань, батьки вихованців виходили на протести, та за 11 місяців приміщення в експлуатацію так і не ввели. За клопотанням батьків було вирішено на виконкомі Черкаської міської ради про те, що дозволити займатися, проводити навчальне тренувальне заняття, але паралельно необхідно було вводити об'єкт в експлуатацію. Просто директор департаменту освіти все ж таки вважає, що рішення виконкому не дійсне і тому не підписує папери стосовно оплати праці працівників. У мерії заспокоюють. Зарплату працівникам школи нарахують і виплатять. А от із введенням в експлуатацію будівлі справді є проблеми. Реконструкція приміщення почала ще 2014-го, і за 4 роки міський і державний бюджет виділили на це майже 15 мільйонів гривень. Та от проектно-кошторисна документація початкового етапу робіт десь загубилась, пояснює заступник міського голови. А без неї введення в експлуатацію неможливе. Чиновник запевняє, оригіналів документів немає ні у замовника, ні у підрядника. Уже його не знайти, мабуть, і цієї фірми не існує. Було звернення по документам, документи нам не дали. Я знаю, що зверталось по документам. Втрачені документи тепер шукають правоохоронці. У прокуратурі зареєстровані 2 кримінальні провадження. У провадженні слідчого відділу також перебуває кримінальне провадження за фактом використання приміщення колишнього кінотеатру «Мир» спортивною школою «Спартак» без введення даного приміщення в експлуатацію, тобто з порушенням вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності. Будь-якої миті спортсменів можуть попросити звільнити приміщення, але батьки вихованців запевняють, цього зробити не дадуть. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. В Ізраїлі з'явилися розумні пляжі – місце, де туристи почуваються в безпеці і де є зв'язок, безкоштовний інтернет і дуже чисто. Коштує їх облаштування досить дорого, але держава вирішила не економити. Чому, знає Антон Горліб. Уздовж усього пляжу стоять ось такі стовпи. На них ціла комунікаційна мережа, камери відеоспостереження, гучномовці, вай-фай і зворотній зв'язок із диспетчерською місцевої ради. Все це управляється дистанційно, а живиться від сонця. Для цього на стовпах встановлені сонячні панелі. Не потрібні кілометри проводів, які не прокладеш у піску, а тягнути їх повітрям, значить зіпсувати весь краєвид. У нас одні з найдовших пляжів в Україні – 40 кілометрів. Цього року там побували більше 2 мільйонів людей. Їхній вплив на навколишнє середовище величезний і не завжди позитивний. Тому ми і розробили концепцію розумного пляжу, щоб полегшити людям відпочинок. Прибирають тут 4 рази на тиждень. Якщо, наприклад, після вихідних сміття занадто багато, проводять позачерговий суботник. Результати не забарилися. Природа почала відновлюватися. З'явилися рідкісні рослини, яких не бачили вже багато років. Але проект вийшов недешевим. Переобладнання пляжу обійшлося у 500 000 євро. Тепер не треба телефонувати в надзвичайні служби і викликати, наприклад, швидку. Досить натиснути кнопку, камера повернеться донизу, і вам потрібно просто розповісти диспетчеру свою проблему. А він вирішить, кого відправляти і що робити. Бувають різні випадки. Телефон, наприклад, розряджений або потонув, або його вкрали. А тут зв'язок є завжди. Перше, що кидається в очі – пляж надзвичайно чистий. Немає звичайних гір сміття, розкиданих пляшок і зламаних пластикових стільців. Ніхто не роз'їжджає на машинах. 3-кілометровий паркан закриває будь-який доступ автомобілям. Тут уперше реалізована концепція розумного пляжу, яку розробили у місцевій раді Хоф Акармель. В Ізраїлі майже немає корисних копалин, але є 2 невичерпні ресурси – сонце та море. Тому тут використовують саме цей потенціал. Відомо, що туризм забезпечує понад 1/4 доходів до бюджету маленької країни.
Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Густий смог вкрив індонезійську провінцію Центральний Калімантан. Там не вщухають лісові пожежі. Місцева влада проводить евакуацію. Закриті школи, населенню роздають захисні маски. Вогнеборці намагаються впоратися із загоряннями. За офіційними даними, на острові Калімантан зафіксовано понад 1300 осередків займання. Частина з них спричинена розчищенням території для сільського господарства. Поширенню вогню сприяє так званий сухий погодний сезон. Саме зараз пік сухого сезону. Задощить не раніше, як через тиждень, а то і три. Тому в гасінні пожеж поки що покладаємося лише на воду з цистерн. У королівській родині Великої Британії свято. Онукові Єлизавети ІІ, принцу Гаррі, виповнилося 35 років. Чим відомий герцог Сасекський і який подарунок він отримав від дружини до свята, розкаже Ірина Іванова. Генрі Чарльз Альберт Девід. Так звучить повне ім'я Гаррі, одного з найвідоміших представників королівської родини. Син принца Вельського Чарльза та його першої дружини принцеси Діани. Як і старший брат Вільям, хлопчик здобував освіту не індивідуально, а в школі серед однолітків. Згодом навчався в Королівській військовій академії в Сангерсті. Служив в Афганістані, брав участь у бойових операціях. Має звання капітана корпусу армійської авіації. Замолоду здобув репутацію гульвіси. Неодноразово після гучних вечірок потрапляв на перші шпальти світових таблоїдів через зловживання алкоголем і марихуаною. Про його романи ходили численні чутки, однак свій вибір Гаррі зупинив на американській акторці Меган Маркл, зірці серіалу «Форс-мажори». Пара здобула титул герцога та герцогині Сасекських, виховує сина Арчі. Гаррі опікується ветеранськими організаціями, заснував міжнародні спортивні паралімпійські змагання «Ігри нескорених», відомий благодійною діяльністю, любить грати у регбі. Нині шостий у черзі на британський престол. До дня народження Гаррі його дружина розмістила в інстаграмі колаж з 9 найцікавіших світлин з життя свого чоловіка. Пост набрав майже 700 тисяч лайків. За що засудили саудівську принцесу у Франції, представника якого племені номінували на Нобелівську премію, та хто вкрав золотий унітаз Черчиллів? Про це та інше далі в нашому огляді. Запальні протести. Мирна акція в Гонконгу переросла в масові заворушення. Спершу мітингувальники зібралися під британським консульством і закликали Сполучене Королівство прийти їм на допомогу. Потім палили барикади і багаття на вході до станції метро. Найагресивніші били вітрини і закидували поліцію коктейлями Молотова. Правоохоронці відповіли сльозогінним газом і водометами. Протести в Гонконгу не вщухають уже 3 місяці. Нині мітингувальники вимагають звільнити затриманих за цей час активістів і надати жителям регіону більше прав. Летюче таксі випробували у німецькому Штутгарті. За словами розробників, це перший політ такого апарата у великому європейському місті. Назвали винахід волокоптером. Під час випробування у повітрі він провів 4 хвилини без пасажирів. Керували безпілотником із землі. У майбутньому він зможе працювати автономно, без втручання людини. За 2-3 роки його творці сподіваються отримати дозвіл на запуск такого таксі у Штутгарті. Захисник Амазонії, вождя індіанського племені Каяпо Раоні Метуктіре висунули на Нобелівську премію миру. Його кандидатуру рекомендували бразильські антропологи й екологи. Пропонують відзначити зусилля Раоні для збереження джунглів Амазонки, які цьогоріч постраждали від пожеж. 89-річний індіанець брав участь в екологічних кампаніях і звертався до світових лідерів по допомогу в боротьбі з пожежами. Змусила цілувати ноги і погрожувала вбити. Саудівську принцесу засудили до 10 місяців умовного терміну і 10 тисяч євро штрафу за знущання над сантехніком. Хасса бін Салман – дочка монарха Саудівської Аравії. Сталося усе в її паризькій квартирі. Королівська кров у принцеси скипіла, коли майстер насмілився зробити кілька знімків сантехніки на мобільний і випадково сфотографував саму дівчину. Хасса наказала охоронцеві зв'язати робочого, відібрати телефон і побити. На засідання підсудна не з'явилася. І адвокат назвав звинувачення наклепом, а жертвою саме принцесу. У Британії сантехніків довелося викликати в сімейну резиденцію Черчиллів – палац Бленхейм. Звідти викрали золотий унітаз. Це витвір італійського митця під назвою «Америка» і один з експонатів у палаці. Утім, цілком робочий. Зловмисники прокралися до будівлі вночі, відключили туалет від каналізації і спричинили потоп. Одного з імовірних крадіїв уже спіймали, однак сам унітаз не знайшли. Вартість мистецького об'єкта оцінили у 6 мільйонів доларів.
Спортсмени з вулиць у Будапешті провели перший світовий чемпіонат з урбаністичних видів спорту. Це, зокрема, паркур, брейкданс, стрибки на велосипедах BMX, баскетбол і трюки на скейтах. Змагалися 300 учасників із 48 країн, а глядачів зібралося близько 30 тисяч. Організатори сподіваються, чемпіонат надихатиме молодь займатися спортом. Проводити змагання планують що 2 роки. А в англійському графстві Дербішир влаштували перегони для шанувальників пива. Командам треба було якомога швидше пронести повну, більш як 30-літрову діжку хмільного напою. Маршрут ускладнений природними перешкодами. Спершу довелося бігти висушеним болотом, потім під гору. Переможці свою ношу забирають додому. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.